Івано-Франківську провели в останню дорогу військовослужбовця 9-ї роти 93-ї окремої механізованої бригади Сергія Гундера. Попрощатися з воїном, що віддав своє життя за Україну, прийшли родичі загиблого, побратими по службі та всі небайдужі. Загинув Сергій Гундер 16 травня під Волновахою. Куля снайпера влучила прямо в серце, розповідають побратими. Шансів врятуватися бійця не було, адже ворог знаходився за декілька сот метрів від позиції 93-ї механізованої бригади, в лавах якої служив загиблий. Це звичайна людська втома, тобто людям потрібно давати більше відпочивати, тому там, де він загинув, по ідеї, він би не мав загинути, розумієте? Цього мало би не бути, але вийшло, як вийшло, бачите. Сьогодні ми хоронимо одного з кращих. Кум загиблого Ігор, позивний Вуйко, пригадує, Гунтер був доброю людиною. На фронті перебував близько 4 років. Разом з побратимами пройшов Кримське та Піски. Він був дуже добрий, він за всіх переживав. Він казав, що від нього Тася ніколи не повернеться, що він додому має живий приїхати. Він, у нього 2 поранення, інвалід війни. І навіть не отримав інваліда війни, він не звільнився з армії, продовжував далі воювати. Він не поїхав додому. Сьогодні мав приїхати на перше причастя до своєї дитини, до доньки. Слово дотримав, приїхав. Був чемний, вихований військовослужбовець. Завжди виконував любі завдання, поставлені йому. Без всяких проблем, без нічого. 41-річний Сергій Гундер, позивний «Татарин», був у складі 9-ї роти 93-ї окремої механізованої бригади. Народився військовослужбовець у Харкові. Останніх 10 років жив у Івано-Франківську. За власним бажанням став на захист рідної країни. Без батька залишилося 3 дітей.